Тим часом, у рівному, що наразі перебуває в червоній зоні, місцева влада дозволила їздити в громадському транспорті без пред'явлення ковід-сертифікатів. Таке рішення було прийнято на засіданні міської комісії ТБНС, Повідомив голова міської ради Олександр Тритяк. Я категорично проти обмеження проїзду мешканців міста. В транспорті через пред'явлення ковід сертифікатів, адже саме таке обмеження може взагалі спричинити повний колапс в місті. І тому вважаю, що не можемо ми приймати такого рішення і встановлювати таких обмежень в транспорті. Тому мешканці міста рівного будуть поки що пересуватись в транспорті без пред'явлення ковід сертифікатів. Приймаючи такі рішення, я розумію, що Перше, ми маємо забезпечити повну життєдіяльність міста. Ми маємо забезпечити повне функціонування всіх служб в місті, а також вільне пересування мешканців міста в громадському транспорті. Наразі в міській лікарні рівного розгорнуто 330 місць для ковідних пацієнтів. А вже зайнято 336 місць в інших медзакладах. Ситуація подібна за вихідні зафіксовано 450 випадків захворювання коронавірусом. Дев'ять рівнян померло.